відчувається. Прямо як тоді. Завтра. Лол. Таємна порна зірка Тихонова власною персоною. Це знайома річ? Учень, якому ти це впарила, зараз у лікарні при смерті. Я не проти повтори. Від мене. Він поступив як сволота, і ми маємо помститися йому. Ввечері буде атомна бомба. Ладно. Школа. Не дитячі ігри. Завтра о 20:00.